Ось за цим столом Вікторія зазвичай шила, в'язала та вишивала. Тепер створює торшери. Незвичні. Все почалось з оренди цвітів. Собиралася повністю зробити ростові цвіти для оренди. Це із гофробумаги. Ну, як-то мене так зацепив світильничок. Квіти-світильники – недавнє захоплення Вікторії. Та вона вже встигла організувати вдома майстерню. Тепер виробництво торшерів у вигляді об'ємних квітів на потоці. Один зробила, один продала. З цієї продажі ще собі закупила матеріал, зробила, два продала, і так воно поїхало, пішло. Створити такий торшер неважко, каже Вікторія. Найперше – потрібен ізолон. Цей матеріал піддатливий, а на дотик нагадує туристичний килимок. Немає жодного запаху і не горить. Тож для рукоділля – ідеальний, говорить майстриня. Звісно, нам потрібен шнур, плафон, такий. На рівній основі. Аби сформувати з ізолону красиві вигани, знадобляться новорічна кулька та фен. Так народжуються пелюстки майбутньої троянди. Потім готові пелюстки кріпляться за допомогою клею до плафону, каже жінка. Раніше на виготовлення витрачала майже тиждень. Сьогодні, коли набила руку, достатньо 2 годин. На такий цвіток йде 2 квадратних метри основного ізолона. І 0,5 метра на листики і на стебель. Листя квітки торшера майстриня створює за тією ж технікою, що й пелюстки. Потім формує основу, проводить електрику у стебла і починає збирати зроблені заготовки докупи. Останній штрих і торшер з підручного матеріалу готовий. Темна кімната, освітлена за допомогою такого світильника, буде романтичною і затишною. Наталія Москаленко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».